Цієї суботи на прилучан чекає головна гумористична подія року – суперфінал відкритої всеукраїнської ліги КВН «Прилуки». Протягом сезону у кубкових зустрічах команди виборювали право пробитися до фіналу, щоб там позмагатися за головний трофей та солідну грошову винагороду від депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка. Тож до вирішальної гри дісталися 7 колективів. Цілеустрімлений Топінамбур та любіма женський варіант Сум, збірна команд Чернігова та Житомира «Сім'я плюс Дай 5», столичні збірна «Двора» та «Адвокати», дружба народів з Харкова та шутки в сторону з Кривого Рогу. На жаль, через напружену ситуацію в Україні на гру не приїдуть дві останні команди. Тож неочікувано прилучани матимуть шанс повболівати у суперфіналі за своїх. Рішенням оргкомітету до участі запрошено місцеву команду «Кабріолет Єгеря», якій в осінньому кубку не вистачило усього 0,2 бала до прямого потрапляння у фінал. У фінальній грі на КВНівців чекають 3 конкурси: привітання, тріатлон, який складатиметься з біатлону та розминки із журі, та конкурс однієї пісні. Судячи з опитувань у соцмережах, фаворитами гри глядачі вважають збірну «Двора» та «Сім'ю плюс Дай 5». Дізнатися, чи справдяться ці прогнози, від душі посміятися та гарно провести час, усі бажаючі зможуть у суботу, 7 червня, в міському будинку культури. Початок суперфіналу о 17 годині.